Із 1 липня із ужитку виходять монети номіналом 1, 2, 5 і 25 копійок. Але місце для копійок у гаманцях українців порожнім не буде. Його заповнять монети гривні 1, 2, 5 і 10. Через це у всіх торгових мережах і магазинах відбулися деякі зміни, а саме округлення сум у чеках. Якщо сума у чеку склала до 4 копійок включно, округлення до 10 відбувається на користь покупця, від 5 – на користь продавця. Для безготівкових розрахунків округлення не відбувається. Економічні експерти зауважують, торговельні мережі, окремі магазини та, власне, бухгалтери матимуть додаткові труднощі. Большие сети у них существуют для учета программные комплексы, которые будут это отражать. Просто получится дополнительный вид дохода от операционной деятельности или неоперационные доходы чисто за счет округлений, которые, скажем так, будут иметь свое влияние как на финансовую отчетность, так и на объект налогообложения. Ну, ошибся в объекте налогообложения, штраф. Оно, скорее всего, нейтральное, но единственное, оно может сказаться на ценах, и все.